Зараз нам зробили розцінки дорого, мало що розцінки зробили. На даний час, якщо я привезла оптову торговлю, продаю товар, машину, наприклад, персики, продаю, якщо я продаю кілограм персику, такі умови прийшли, то я повинна заплатити адміністрації 500 гривень штрафу, бо я не маю права його продавати по кілограмах. Умови стали ужасні, нас заставляють мусор, який ми не можемо, ми підмітаємо після себе, убираємо. Ми ж тут прийшли торгувати, ми платимо 150 за гривню, заїзд 30 гривень підняли. Ужасні умови, маліше що-небудь, нам грублять, нам хамлять, нам не дають робити тут, над нами всіма іздіваються.